Кількість хвиль наступів і на напрямок Білогорівки, і напрямок Кремінна-Ліман, то сьогодні більш-менш, ну поки що наразі, поки що ситуація стабільна і нема такої навали величезної. Я так розумію, що поки вони там відтягнулись для того, щоб знову в черговий раз десь поповнити свої резерви, ну і знову підуть уже в наступи. Там вони не зупиняються, збільшили кількість обстрілів важкої артилерії, як Білогорівський напрямок, так і Кремінський. Але от що стосується ситуації саме на сьогоднішній день, то по всім трьом напрямкам ситуація абсолютно стабільна і контрольована.